Привіт, привіт, мої найкращі. Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я нарешті спромоглась зняти для вас відео, як в'язати ось такі слідочки. Слідочки за такою ось незвичайною і незвичною п'яткою, яку вигадала я сама. Ви знаєте, як я люблю шкарпетки в'язати, то мені треба щось таке, щоб в'язалося швидко, без особливих заморочок і виходило гарно. Ось мені здається, що ця п'ятка виходить дуже гарна і на ножці сидить відмінно. То спробуйте, можливо, вам також це сподобається. В'яжуться вони від мисочка. Ось таку кількість, або більше, якщо ви зв'яжете більше, можна зв'язати по колу. Далі я розділяю ось так от. Роблю косичку, щоб ось тут не рвалося. Косичка, вона стримує, коли тут розтягується. По краю йде ось тут айкорд. І оця частина в'яжеться поворотними рядами. То давайте я розкажу вам далі більш детально. Скажем так, це буде майстер-клас, але більше він як інструкція, бо я ж вам не даю ні розміри, ні кількість петель, бо ви кожен будете підлаштовуватись під свою пряжу, під свій розмір. Я вам показую тільки інструкцію, як такі слідочки зв'язати, от, а вже далі ви вирахуєте саме. Можна не вираховувати, можна просто приміряти, як я і роблю. Я нічого не вираховую, я просто приміряю. Зв'язала носик на свою ширину, трішки пройшла, поміряла. Якщо мене все влаштовує, то йду далі. Якщо ні, трішки підрозпустила і в'яжу. Якщо ви не любите розпускати, то вам доведеться вчитися розрахувати. Мені не подобається розраховувати, мені подобається туди-сюди його розпускати і в'язати. Ось якось так. Але сама інструкція, як в'яжуться, ось така п'яточка, то я вам даю. То ходіть далі. Подивимось, як я її в'яжу. Для початку нам потрібна будь-яка пряжа, яку ви будете використовувати для вносіння слідочків. У мене це більш-менш підходящий по товщині залишок пряжі, але лізе Lana Gold. І я в цих слідочках збираюся спати, то мені не треба щось особливе. Так? І спиці у мене 3,5 Mindfoot. Для початку нам треба набрати петлі методом. Не пам'ятаю, як він називається, але ви знайти зможете у багатьох дівчат. Такий метод набирають вони шкарпетки від миска. Здається, він називається Джуді, але я можу помилятися, тому... Так. Ось ми зробили одну петелечку, я забула вам сказати, якщо ви початківець, а ці слідочки підійдуть навіть для початківців. Ось так на пальчик зробили, ось так підділи і витягли петелечку. Вона нам потрібна буде, щоб так легко розв'язалась, коли ми за кінчик потягнемо, вона розв'яжеться. Тепер ми приєднуємо сюди другу спицю і тримаємо оцей вузлик, оцю петелечку внизу, на двох спицях внизу, так? Щоб вона була у вас в правій руці і притримуйте, щоб вона від вас не втекла. Тепер робимо 8 обертів. 1, 2, 3, 4. Робимо їх знизу вгору, 5, рухом спиці до себе, 6, 7, 8, ось таким чином.
край, з якого ми почнемо в'язати, у вас зараз позаду спиць і в лівій руці. Правою рукою ми тримаємо ось так. Ця петля на двох спицях знизу, притримуємо кріпко, а ця ниточка з іншого боку від спиць. Тепер ми його отак притримуємо, розвертаємо іншим боком до себе і беремо в ліву руку. Тепер у нас ця ниточка зверху лежить, а петля, з якої починали, внизу і зліва. Притримуємо, оце так притримуємо, щоб воно не розсипалася, ця конструкція, і витягуємо нижню спицю. Витягуємо так, щоб нам було зручно в'язати. Ось так. Тепер оцей кінчик тримаємо, щоб він не вискочив. Нитку, якою ми будемо в'язати, під низ продіваємо і закріпляємо на пальцях, як вам звично. От як вам звично, так ви її закріпили, бачите, щоб вона не висковзнула. Тепер ми починаємо в'язати. Ось так задіваємо оцю петлю, відкриваючи її. Ми могли б прив'язати ось так, але ми будемо її відкривати. Отак, одну прив'язали петлю, другу прив'язали. Виглядає дивно, але ви все зрозумієте. Третю, четверту, п'яту, шосту, сьому і восьму. Так. Ця петелька у нас лишається, не прив'язує на нижньому ряду. Можливо, ви захочете в'язати іншим якимось способом. Можна будь-яким способом, яким ви звикли починати шкарпетки від миска. Я шкарпетки не в'яжу, тому я вибрала саме такий спосіб, який для мене просто зручний. Тепер ми беремо оцю петлю. Ми перетягли. Бачите, я перетягла спицю з одного боку на інший. І оця петля, що була у нас внизу, тепер вона у нас перша. Ми її знімаємо і розв'язуємо. А починаємо в'язати з наступної. Так само, як і в першому ряду. Ми ось так їх прив'язуємо, не перекрещуючи. Ось так. Ось так. Ось так. Прив'язали. Це у нас перший ряд. Далі так само ми перетягуємо спиці. І починаємо в'язати. Це був установочний ряд. З другого ряду я почну додавати петлі. У мене тут по 8 петель. Я хочу зробити, щоб у мене було по 20. Так. І я додаватиму з протяжки. Але я її не просто додаватиму, а перекручуватиму. Ось так. З одного боку вона у мене буде так перекручена, а з іншого боку буде перекручена в інший бік. Так само я піднімаю протяжку, одягаю на спицю і прив'язую. Дивіться, вона у мене тут виходить, ось ніби верхня нитка виходить з основного полотна. Так? А якщо вона у мене стоїть з краю ряду, перша, ну, на початку ряду, то я її роблю трішки інакше. Ось першу прив'язую, піднімаю ниточку. Бачите, у мене ниточка виходить з основного полотна. І я її ставлю так, щоб вона залишалась зверху, та ниточка, яка виходить. Можна її повернути знизу, і тоді петля буде виходити звідси. А я хочу, щоб вона в мене виходила
з основного полотна. Ось так. Верхня ниточка у мене йде зверху. Це на початку ряду. І на кінці ряду я так само піднімаю, але тут уже у мене в іншу сторону йде, бо виходить звідси. Так? Ось так. Так виходить, що у нас оця ниточка – це не початок ряду, а кінець. Тому на початку ряду я поставлю собі маркер, щоб не путатись. Ось так от, щоб не перезнімати його, а просто я знатиму, що коло пройшла. Так, перетягую спицю і пішла в наступний ряд. Ось так. В кожному ряду я буду додавати одну ниточку, так? І як у мене набереться 20 петелечок, я перестану додавати. Ось так. Якщо ви в'яжете шкарпетки, то для вас це не проблема. Якщо ви ще не в'язали, то скористайтеся моментом і повчіться, як в'язати з миска. Але простішого способу зв'язати слідочки я просто не зустрічала. Ось так. І таким чином я в'язатиму, поки не вив'яжу на потрібну мені ширину. А ви в'яжіть на потрібну ширину вам. Хоч ви на себе в'яжете, чи для когось із своїх близьких, можливо, чоловіку, сину, доньці, нема значення. В'яжіть на ту ширину, яка вам потрібна. Якщо ви поміряли сантиметром, то прикладайте до цього відміряного відрізка. Якщо ви будете одягати на себе, то одягайте на себе. Я міряю на себе. І ми з вами зустрінемось, коли у мене вже буде потрібна кількість петель. Що у мене тут? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ще 6 рядочків, і ми з вами зустрінемось. Я вас надурила. Не 6 рядочків, а 3. Бо в одному ряду додається 2 петлі, якщо ми дивимося тільки половинку, тільки на одній спиці. А якщо по колу ми думаємо про ряд, то зразу в ряду додається 4 петлі. Ось я зараз в'яжу ряд, в якому у мене буде по 20 петель на спиці. Я додаватиму це ось останні петлі. Так. І таким чином у мене буде 40, набрано 40 петель. І з цією кількістю петель я і буду далі працювати. 20 на одній спиці, 20 на іншій. Так.
І далі ми будемо прив'язувати таку кількість петель, щоб від початку, ось від цього маркера, щоб у нас вийшло 20 рядів. Ви можете рахувати, як вам зручно. Я вивертаю на виворіт і там перераховую. Можете скористатись рахівником рядів, якщо ви звикли, якщо вам потрібно, то можна зробити і так. Ось так. Так. Тепер я буду в'язати просто рівно, ось так по колу. Якщо хочете, перевдягніть на 4 спиці і в'яжіть по колу. Я не буду цього робити. Я буду, ось, бачите, в мене тут гарно видно, де в мене початок. І ось 1, 2, 3, 7 рядів я вже прив'язала. А мені потрібно 20. То зараз я прив'яжу 20 рядів, а потім покажу, що робити далі. Просто в'яжемо по колу 20 рядів. Або, якщо ви в'яжете, ну, на якийсь такий розмір, нестандартний, або дитячий, або більш дорослий, то може бути трішки менше або трішки більше. Ну, наприклад, якщо на дитячу ніжку, на зовсім маленьку, то це може бути не 20 петель по колу, там, наприклад, ну, отут, не 20 петель, а 15, там, чи скільки вам потрібно. Відштовхуйтесь від своєї ширини і довжини. Якщо вам ось тут довжина стопи більша, то оця частина має бути приблизно довжина стопи до підйому. Ось оця. То зараз я в'язатиму на довжину стопи до підйому, половину цієї довжини я буду в'язати. Зараз, коли я прив'яжу, то вам вже буде більш зрозуміло, що я маю на увазі. Так, зараз я прив'язала 20 рядочків від початку від миска, так? Це 20 рядочків. І далі я буду робити ось що. Зараз мені треба прив'язати до середини, поділити оцю ширину напополам. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не дов'язати 3 петлі до середини, бо у мене тут буде перехльост косички 3 на 3. Ось так. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тепер ми робимо, перекидаємо 3 петлі або наперед, або назад. Майте на увазі, що у нас буде ліва і права, лівий слідочок і правий. То оця косичка буде на лівій нозі в одну сторону закручена, а на правій в іншу сторону закручена. Не забувайте про це. Це єдина відзнака лівої і правої шкарпетки. Можна не робити цю косичку, але вона тут для того, щоб коли ми зараз поділимо петлі і відкриємо вхід слідочка, то у нас не буде отут йти на розрив. Отут. І цей ряд ми прив'язуємо по колу в 5 до косички. Доходимо до косички. Прив'язуємо 3 петлі з косички. Прив'язали. І розвертаємося в інший бік. Все, більше ми тут не закриваємо, не проходимо по цьому місту. Тепер ми ходимо розворотними рядами туди і назад. Перші 3 петлі на спиці ми знімаємо. 2, 3. Це ті 3 петлі, які були косичкою.
Це у нас буде тут формуватися айкорд. І просто в'яжемо назад, але вже з виворітної сторони по колу і так само до косички. Щоб можна було в'язати не перетягуючи спицю, нам потрібно буде прив'язати приблизно рядів 15, не менше. От. Коли ми прив'яжемо ці ряди, тоді можна буде в'язати отак на одній спиці туди-сюди, як звичайне в'язання поворотне. А щоб менше разів туди-сюди дергати спицю, то ми можемо зараз, ось прив'язуємо, це косичка, так, і ось тут перетягнути спиці таким чином, щоб ось тут витягнути хвостик з іншого боку напроти косички. І таким чином ми будемо просто розвертатися туди і назад. Так, на косичці перші три петлі ми знімаємо. Це у нас формується айкорд. Далі просто в'яжемо. Таким чином ми будемо в'язати аж до кінця слідка. До того місця, де ми будемо закривати п'ятку. По рівному, нічого не змінюючи. Ось так. Не додавати, не віднімати, нічого не треба. Просто в кожному початку ряда, там, де у нас почалась косичка, там у нас три петлі айкорду. І там ми перші три петлі знімаємо. Знімаємо, а робоча нитка у нас стає там, де вона повинна стояти. Якщо ми починаємо айкорд по лицю, то робоча нитка у нас йде за роботою. Якщо айкорд починаємо з виворота, то робоча нитка у нас йде перед роботою. Ось ми закінчили ряд, розвертаємось і робоча нитка йде у нас по виворотній стороні перед роботою, бо ми будемо в'язати виворотну сторону. Три петлі перших ми зняли. Так. Зараз ми дійдемо до іншого боку. І там так само ми будемо знімати петлі, але нитка вже буде лежати за роботою, бо ми зніматимемо по лицевій стороні петлі. Просто на початку кожного ряду нам треба перезняти петлі. От і все. І так ми в'яжемо на ту довжину слідочка, яка вам потрібна. Це залежить не від рядів, а від сантиметрів і від товщини пряжі. Дов'язуємо ряд до кінця, а початок ряду перезнімаємо. І в цьому випадку ми по лицевій стороні перезнімаємо, а робоча нитка йде позаду роботи. Ось так. І тепер ми з вами зустрінемось, аж коли ми дійдемо до кінця шкарпетки. П'ятка у нас тут формується трішки інакше, ніж вона тут зовсім інакше формується, ніж на шкарпетках. Зараз ви все побачите. А мені треба час, щоб дов'язати до кінця.
Ось про що я казала, коли казала, що треба прив'язати рядів 15. От зараз я прив'язала 10 рядів, і коли я буду отак складати, в'язати на одній спиці, можливо, це буде зручно, а можливо, і не дуже. Зараз спробуємо. Але тут прив'язано тільки 10 рядочків. Ось. То, в принципі, вже можна не крутитись. Не перетягувати спиці. Майже зручно. Майже зручно. Ще пара рядочків і буде зручно зовсім. Так. О. Отак. І вже можна в'язати звичайно, як ми звичайно в'яжемо на в спицях поворотні ряди. Перші три перезнімаємо, далі цілий ряд просто рівно. Таким чином ми вив'язуємо повністю шкарпетку до п'яточки. Ось так вона буде виглядати у нас. Ось так. Так. Оце місце ми дов'язуємо. От якщо у нас отак стопа, так, ну, плюс-мінус. Ось тут у нас косичка. Ось так, айкорд пішов. То саму шкарпетку ми дов'язуємо ось до цього місця. Ось так. Це буде виглядати приблизно отак. Тут у нас косичка. Отак. І отак оце буде виглядати. І тепер ми починаємо скорочуватись. Ось тут у нас спиці. Ось так. Трішки нам ми не дійшли до кінця. Ось. Трішки ми не дійшли, щоб отак на п'ятці воно з'єдналось. Нам не треба, щоб оці петлі з'єднались на прядці. Нам треба, щоб у нас тут залишилось місце. Ось так. Отак. І що ми будемо робити? Ми будемо зараз формувати п'ятку. Тепер нам треба поділити петлі п'ятки на три частини. У мене виходить 13, 14 і 13. Далі. Я починаю прив'язувати по виворітній стороні до другого маркеру. Ну, як зазвичай, бабусе, на п'ятка, коли ми робимо, формуємо саме згин п'ятки, то ми починаємо в'язати по дві петлі. І ось в першому ряду я прив'яжу дві петлі разом. З боку і з центру. І це в мене буде скорочення за місць маркера. Але далі я вже буду скорочувати більш різко. Я буду скорочувати ось так по дві петлі. Раз, два. І три. Так. Із нахилом до середини. Так? А тепер я так само скорочу. Раз. Два. Три. З нахилом до середини, тільки в іншу сторону. Бо виходить, що в мене три скорочення лягли вліво, а три скорочення лягли вправо. Оці дві петлі, де маркер, я прив'язую дві разом, беру з п'ятки і з боку. Розвертаюся, і цей ряд я просто прив'язую, як він є, але центральні, тільки центральні оці, що поскорочувані, я їх прив'язую, але оця, що з п'ятки і з боку, мені треба прив'язати дві разом. Прив'язую.
Розвертаюсь і в п'єцю перезнімаю, а далі в п'єть в'яжу. Дві разом. Так, що у мене тут робиться? Просто дві. І дві разом, але з нахилом всередину. Крайню і одну з боку я прив'язую разом. Ще скоротилися в мене петлі, так? З виворітної сторони я просто прив'язую. А останню петлю і одну бокову прив'язую разом виворітною, так? Розвертаюсь. І тут перша ж у нас знімається. Тепер в п'єть я прив'язую дві разом з нахилом до центру. Тепер в другу сторону у мене лежить дві разом з нахилом до центру. Тільки вже там було в ліву сторону, тут в праву. Крайня петля на п'ятки і крайня петля по боку дві разом. І ось в мене вже формується ось така чудна п'ятка, незвичайна. Назад ми йдемо, просто прив'язуючи виворітну сторону, ми просто йдемо, прив'язуємо по петлях, але останню виворітну ми прив'язуємо з першою боковою. Так, це спин, це те, що по, от якщо намалювати, це бочок і центральні петлі п'ятки, то ми зараз двигаємось тільки ось тут. Кожного ряда ми добираємо по виворітній стороні оцю петлю, по лицевій оцю петлю добираємо. І от по лицевій ми просто знімаємо, проходимо 1, 2, 3 і крайня разом. Так? Але зараз я хотіла б... Ну, ладно, хай буде так. Мені треба оцю ще скоротити. Ось я її скоротила. І у мене залишається по центру 3 петлі. Я мала скоротити її в попередньому ряду, але це на якість не впливає, тому ось в мене зараз 3 петлі. І тепер до кінця п'яточки, поки ми не закінчимо шкарпетку, у мене по центру буде 3 петлі. Я буду прив'язувати по лицю останню з 3 і першу на бочку. По вивороту я буду прив'язувати останню і першу, ось так. І так я буду йти до самого кінця слідочка, ось поки не піднімусь до айкорду. Ось так. Поки не піднімусь до айкорду. Ви, якщо хочете, можете залишити тут дві петлі, або 4, або 5, як вам хочеться. Мені сподобалось саме ось так. Коли в мене залишаються швиденько, я закриваю всі петлі, і в мене залишаються тільки 3 петлі. Я дуже не додивляюся, яку сторону, але от, ну, от в мене вийшло так, коли скорочуєш всередину, коли скорочення, то п'яточка виглядає ось так. І мені це сподобалось, і я вже це в'яжу третю пару шкарпеток. Вони зручні, вони гарно сидять на нозі, вони не спадають. І дуже швидко в'яжуться. Для мене це найправильніший, чи, як сказати, доказ. Це, ну, найбільший аргумент. О, найбільший аргумент, що вони в'яжуться, ну, дуже швидко. Так, і зараз ми дійшли до того моменту, коли у нас залишаються 3 центральні петлі. І по 3 петлі по краям
петлі Айкорду. Тепер нам треба розвернутись так, щоб у нас залишилось по центру отак три петлі зверху. Я прив'яжу один ряд до кінця, але так, щоб скоротити вже і ці центральні петлі. Ось так, одна, дві, три, це по вивороту я дійшла, так. І тепер я йду по лицю, але я буду закривати зразу. Ні, на початку ряду наш жайкорд ми перезнімаємо. Знімаємо, так, три петлі. Так, але тепер я хочу... Дві петлі знімаю, а третю я прив'язую з петлею, яка по п'яточки йшла, так? Ні, третю і четверту. Отак, третю і четверту я... Отак прив'язую разом, так? І так само я прив'язую петлю п'ятки і першу петлю айкорду на, ну, далі вже. Ось так. І закриваю, прив'язую до кінця всі петлі айкорду. Так. Так. Ось так. У мене так виходить, так? Тепер мені треба оці петлі, петлі айкорду просто закрити між собою голкою. Крайню оцю ниточку я затягую в голку. Я її обрізала, затягнула. І тепер мені треба закрити оці петлі. Але ж в мене вони не з тої сторони. Не виходить, щоб мені треба, щоб... Не так. Ось так. І ось так. Тепер навпіл я складаю. Заплуталася. Ось так. І між собою треба прошити. З'єднати петлі. Так, тут ми так, як само, як от резинка 2 на 2. Так само і тут. Ми заходимо в одну петлю, виходимо з іншої. Так. З другої сторони ми сюди виходимо, сюди заходимо, а сюди виходимо. Повертаємось сюди, сюди заходимо, а сюди виходимо. Повертаємось назад, сюди заходимо, а сюди виходимо. Це так само, як закривати голкою резинкою. Сюди заходимо. Так. І ось тут підчепимо, щоб вийти. Так. І сюди заходимо. А вийти нам треба десь отут красиво. Ось тут. Та вже будь-де. Воно скрізь буде гарно, бо тут у нас склалася картинка айкорду. Ось так. Все, склалося. Ми вийшли на іншу сторону і просто притягнемо і пришиємо тут ниточку. Будь-де, де нам зручно, щоб було непомітно. Ось і зашморгнемо. Ось так. І сховаємо відразу ниточку десь поміж петлями. Ось так. І все, можна відрізати. Ось так, п'яточка готова. Ну, отак, дівчата, і виходить в мене ось такий слідочок.
От я ношу залюбки. Зараз ось буде весна, і нам потрібно буде, уже коли вимкнуть опалення, то треба буде зігріватися. А шкарпетки з дорогої пряжі носити шкода, збивати їх. То ось такі маленькі слідочки нас зігріють. А що нам треба для тепла? Нам треба, аби отут ніжка була в теплі, і підошва, і все. А халявка може бути простий в тоненькій шкарпетці, чи там, може, штанці на ножку. То головне, щоб підошва була в теплі. От. Дітки, щоб не бігали по полу холодними ножками чи ніжками. Ось такі шкарпетулі. Вірніше, не шкарпетулі, а слідочки. Ось так, такі. Дивіться, можливо, вам потрібно отак глибше прив'язувати. Чи тут ширше, чи навпаки вужче. А ось п'яточку тут, коли будете скорочувати, якщо у вас не буде виходити парно, то не звертайте уваги. Ви парно робіть ось так по краю, а якщо по центру не парно, то ви її одну лишаєте, проходите, і в наступному ряду вона у вас закриється, десь буде парна. Тому не звертайте уваги, як у вас тут скільки петель на п'яточці. Головне, щоб оце розділити на три, потім ви закриваєте кожного разу тут крайню і тут крайню, а по центру, по лицю, ви закриваєте кілька разів по дві сюди і кілька разів по дві сюди. І ось вона виходить така. Спочатку, можливо, виглядає кострубатенько, петельки, можливо, не так гарно лежать, але після прання тут зовсім нічого не видно, воно все залипає, розкривається пряжа, і все виглядає гарно. От. Я й зараз одіта в такі слідочки. Дякую, що приходили. Дякую, що підтримали мене вподобайками, переглядами. Маю надію, що прийдете ще. І запитайте в мене щось, що б ви хотіли, щоб я зняла майстер-клас, і я вам зніму. Бо зазвичай я вам показую те, що в мене в роботі, те, що мені цікаво, можливо, щось цікаво вам. Зараз, поки в мене в роботі багато замовлень, то я, можливо, щось фрагментами і відзніму. А зараз па-па!